Мене вважають важкою людиною, та й у цілому нічого путнього не кажуть. Помічника мені не знайти. Але ж... певне, на тебе вийде чудова помічниця. А кращого кандидата для реклами магології не знайти. Але тоді вийде, що я присвоюю ваші заслуги. Ні. Мені достатньо лише кохання. До магології, тобто так. Сповнена мрії і духоприхот наука зробить переворот у світі. І мені б хотілося, щоб ти, Юфілія, теж покохала М -м логію? Тобто ти пам'ятаєш слова, якими одного разу мене шокувала.